Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог із громадою». Це перший випуск в 23-му році. Питань назбиралося більше 20. Спробуємо на них відповісти, ну і вирішити ті питання, які ви піднімаєте. Їдемо. Андрій, доброго дня. Ви молодець, що зробили стелу напроти АЛО на вулиці Грушевського. Там місце для алеї, не для магазинів і лавочок, щоб люди пам'ятали, за що молоді хлопці віддали життя. Дякую, Андрію, за відгук. Ми також плануємо, ну, напевно, вже після війни, встановити великий гарний пам'ятник, який, напевно, буде тут розташований при вході до міської ради, якого буде видно із проспекту Незалежності, із вулиці Грушевської, і кожен чиновник, який буде сюди ходити, і зараз, і в майбутні роки буде пам'ятати, завдяки кому. Іван, доброго дня. Можливо, можна перенести пам'ятник Грушевського? Можливо, але не знаю навіщо. Олександр, в моїй квартирі тепер не чути нову сирену. При тому, що стару було добре чути, в телефоні поганий мобільний інтернет, повідомлення приходить десь 15 хвилин після початку тривоги, що робити, ви зробили тільки гірше. Яка це сучасна система, якщо у Франківську, у Києві? І т.д. радянські сирени підключені до Wi-Fi. Нашу не можна було так підключити. На жаль, в долині була єдина точка біля пошти, яка працювала там за радянських часів, і яку взагалі не було чути. Як варіант, ми встановили було сирену на будинку культури, яка працювала постійно. Було дуже багато скарг, нарікань, що люди не можуть там спати, сидіти, відпочивати і інші речі. Хоча, ну, були різні відгуки. Ми встановили цю сирену, яка, ну, відповідає всім вимогам Держслужби надзвичайних ситуацій і інших. Ми також продовжимо встановлювати такі сирени, ну, напевно, ближче до центральної лікарні нашої, щоб охопити історичну частину міста Оболоню, щоб там було добре чути. Звук залежить, ну, його поширення залежить від погодних умов, не завжди. Напевно, можна чути, але я на турі чую цю сирену, наприклад. Думаю, що в місті також її чути. Ми продовжимо цю роботу і по мірі там, ну, виділення на це коштів і її завершення будемо охоплювати більшу кількість населених пунктів в місті і так далі. Пане голово, читаю Фейсбук і очі сіпаються від тих коментарів. Маю на увазі пости про зарплату освітян. Поясніть, чому проблема. Пані Наталю, дякую за запитання. Воно не дуже просте. З якої точки зору? Значить, зарплату нашим педагогічним працівникам, освітянам виплачує держава через освітню субвенцію, яка для нашої громади, як і для інших, надається. Розмір цієї освітньої субвенції вираховується за певною формулою, яка встановлена Кабінетом міністрів України, і в ту формулу входить дуже багато різних показників, коефіцієнтів і так далі. І один з основних – це наповнюваність класів. Держава вважає, Міністерство освіти і Кабінет міністрів, що в класі повинен бути в міських громадах 21 учень. І відповідно від цієї наповнюваності розраховується все інше – зарплати вчителів і так далі. Ну, якщо в міських школах наших наповнюваність така є, можливо, і більше, то в селах громади, а це дві третини населення, і з 26 це 18 навчальних закладів. Це в селах шкіл. Ну, то в селах ніякої наповнюваності 21 немає. І відповідно того обсягу освітньої субвенції, який надається для нашої громади, явно недостатньо, аби в повній мірі заплатити заробітну плату всім-всім освітянам. В минулому році, у зв'язку з війною, держава зменшила обсяг освітньої субвенції для нашої громади, як і для всіх інших, на 10%. Для нас 10% – це
десь 18,6 мільйона гривень. Що ми зробили? Ну і держава ці видатки спрямувала на оборону. Справа свята, ніхто з тим не сперечається. І що ми зробили? Це покрили ту різницю, ту недостачу за рахунок місцевого бюджету. Виділили більше 23 мільйонів гривень на дофінансування освітньої субвенції. Цього року держава ще зменшила цей обсяг освітньої субвенції на 4,9%. Тобто на 10% в минулому році і ще на 5% в цьому, а разом на 15%. Якщо врахувати, що і до того в нас мережа освітніх закладів не була близькою до оптимальної, тобто 21 учень в класах ніде не було, по селах я маю на увазі, то сума недостачі є катастрофічною. Тим не менше, ми минулий рік погасили борги і за рахунок там внутрішніх резервів, і за рахунок додавання коштів. Ми закрили борги за 21 рік, ми покрили цю недостатність освітньої субвенції, про яку я сказав. І цього року в бюджеті ми передбачили також більше 20 мільйонів гривень вже, що в грудні місяці, на дофінансування освітньої субвенції. 2600, якщо я не помиляюсь. На жаль, в січні місяці управління освіти ніяк не могло спромогтися подати вчасно штатні розписи, кошториси і так далі. І було питання виплати заробітної плати вчителям, термінів виплати актуальним. І багато зверталися, і мені особисто писали, і в мережі там були гнівні пости. Люди мало розуміли, на жаль, але за те все написав. У нас часто так буває. Це питання до управління освіти. Ми мали розмови з керівництвом. Вони постаралися там швидко справитися і максимально так, якби вийти із ситуації. Це не питання до міської ради. У нас, як тільки штатні розписи, кошториси поступили, гроші на рахунку були, ми відразу в той же день міський голова підписав всі платіжки. Тому тут питання було до управління освіти і до їхньої якісної швидкої роботи. На жаль, вони в січні не дуже справились з нею. Я переконаний, що наступні місяці вони будуть справлятися і якихось таких речей не буде. Але тут треба що розуміти. Перше, що зарплату освітянам платить держава, не місцеве самоврядування. Ми платимо зарплату технічним працівникам і покриваємо, на жаль, недостатність освітньої субвенції. Наша громада, напевно, після Івано-Франківської, друга в області, яка виділяє величезні ресурси, багато десятків мільйонів, щоб покрити цю недостатність. І ті претензії, які є до міського голови чи до міської ради, вони є необґрунтовані. І взагалі совість треба мати, щоб подібні речі писати. Тим не менше, такі речі були, і я до них ставлюся спокійно. Це ще раз скажу на совісті тих людей, які щось таке пишуть, не розуміючи. А може дійсно розуміють і спеціально таке пишуть. І таке буває. Тому ми допомагаємо освітянам, напевно, найбільше з усіх галузей. Так, і до них особливе ставлення і в державі, і в нас. Тому що вони вчать наших дітей. Але треба дійсно і собі, кожному ставити запитання, чи дійсно я все роблю так, як треба, і сумлінно, і так далі. Бо запитань є, багато є. До освітян в тому числі. Але, тим не менше, ми стараємося всім допомогти, особливо в цей час, в час війни. Тому з розумінням ставтесь до якихось ситуацій, які виникають із прийняттям бюджету, із іншими речами. Сьогодні, не сьогодні, а цього року була унікальна ситуація, бо державний бюджет був прийнятий,
Але розподілу в бюджеті, наприклад, освітньої субвенції для громад не було. Ми, приймаючи свій бюджет в кінці грудня до 25 числа, як пише законодавство, не могли врахувати, наприклад, розміру освітньої субвенції, бо її не було. Держава її не дала. Тому виникали якісь затримки, вони точно не були критичними. Більше місяця не було. Я розумію, що всі би хотіли і два рази на місяць отримати зарплату, і аванс, і зарплату. Але ну, вийшло так, як вийшло. І тут питання до управління освіти. Нехай би освітяни ставили їх до своїх директорів, директори до управління. І аж тоді, якщо не виходить щось, або хтось не справляється, звертались до міської ради. Довга, звичайно, відповідь. Може, вона дуже розлога, але розуміння має бути. Цієї ситуації я хочу, аби і в педагогів, і в громадян було розуміння, що ми зробили все від нас залежне і, можливо, навіть більше, щоб людям допомогти. Анастасія, Іван Ярославович, підкрутіть звук сирені, бо дуже тихо чутно, або поверніть, як все було колись по вулиці Грушевського, 26, не чути. Ну, дуже дивно, вулиця Грушевського, 26 знаходиться за 200 метрів звідси, а Мала Туря, наприклад, за 2 кілометри. І там чути. Марія, доброго дня. Коли будете прибрано глину біля бібліотеки на проспекті 7, ще дотепер немає результату. Дав завдання, заступник пастух Іван Іванович займається. Аліна, доброго дня. Коли буде вирішено питання щодо глини? Вже відповів. Ірина, доброго вечора. Чому не вмикають світло на тих вулицях, де потрібно це робити вручну? Хто за це відповідає? Чому в одних графік 4х4, інші прикриваються тим, що в них лінія від лікарні? Питання до обленерго. Вони визначають і графіки, і ну, автоматичних відключень, і також ручних. На жаль, ми на це не маємо впливу. Звичайно, стараємося допомогти максимум мешканцям, які звертаються. Були в нас питання по ватрі і ті будинки, де в нас тільки вони на електропостачанню без газу. Ну, спробували вирішити, наскільки це можливо. Олег, біля іміджу вулиці Грушевського впав і розбився ліхтар. Висять дроти. Прошу поставити новий. Завдання управління благоустрою інфраструктури, щоб наш комунгосп замінив. Я пам'ятаю, там недавно. Ні, в кінці минулого року мерехтів ліхтар, то ми поправили. Значить, інший. Добре, Олеся, прошу скоригувати вуличне освітлення хоча б до 22-го. У дворі ожеледця, люди ходять, машини їздять небезпечно. Ну, взимку всюди небезпечно. Ми стараємося максимально утримувати наші дороги проїзними і тротуари. Вони посипаються, вони. Наша техніка працює, ви, напевно, бачили, що ну, цього року дуже якісно працюють наші комунальники. Ну і, в принципі, снігу не так вже і було багато, і снігопади не тривали довго. Тому, в принципі, ми справилися. Щодо освітлення, ми розглянемо таку можливість. Пане мер, як мені і всім мешканцям, які живуть в квартирах, почути сирену? Живу в центрі міста, в квартирі не чути її. Телефон не повідомляє, бо поганий інтернет, поверніть стару сирену або підкрутіть звук новий. Відповідав вже на це питання. Ігор, є декілька запитань, ну спробуємо якось по кожному пройтись. Перше, чому ви публікуєте новини, які ніяк не піднімають місто в очах їх громадян? Коротко поясню, заходжу в групу Долинської міської ради, бачу, що комунальники підрізали дерева і продовжували це робити. Чи те, що покрасили лавочки і т.д. Чи вам не здається, що це все вони і так повинні виконувати з такими темпами? Можуть кожного ранку писати, увага, Дом'ян прийшов на роботу, як на мене новина така собі. Ну, для вас може і така собі, а для інших вона є нормальною. Дивіться. В чому суть? Ми показуємо свою роботу і це добре, бо якщо не показувати, відповідно, ніхто не знає, що робота робиться. І добрі люди розказують, що от там комунгосп нічого не робить, або міська рада нічого не робить.
Коли ми показуємо дійсно свою роботу, ви перше можете побачити, що дійсно вона робиться. По-друге, піти і наглядно побачити і проконтролювати, чи вона зробилася. Третє, це також можливість, аби скоригувати якісь речі. Ну, наприклад, ми там проводили обрізку дерев по вулиці Довбуша. Та під тим дописом цієї новини громадяни звертали увагу. Треба, значить, на тій вулиці і на тій вулиці. Ми оперативно відреагували, і це можливість там зворотнього зв'язку, і це дуже добре. Наскільки там це треба робити, ну, кожного дня чи не кожного дня, питання дискусійне, але перше, роботу треба показувати, друге, можна її коригувати, і це зворотній зв'язок. Тому це тільки плюс. Біля фабрики дерев в бетоні я вже більше 5 років, коли питав комунгосп, чому вони її не зроблять, то казали, ну, не буду читати, що написано. ПС, зараз там дошка стоїть. З'ясуємо. Це питання, я пам'ятаю, там було. Була проблема, багато років вона існувала. Я знаю, що комунгосп ставив там колодець, окультурювали. Робили так, щоб не можна було туди, не дай Бог, потрапити. З'ясуємо. Друге, я розумію, що організовані пункти зборів і багато іншого. Але чому ви не продовжуєте роботу, залишилося на цьому рівні? Дивно. Ми продовжуємо роботу. І от буквально на днях до нас також прийшла допомога з Німеччини. Прийшла допомога і в вигляді генераторів, продуктів харчування, швидка допомога прийшла. Зараз ми це даємо на потреби нашої сільської медицини, також на потреби воїнів відправляємо, про що публікуємо. Тому дивно читати, що залишились на цьому рівні. Знову ж таки, я не кажу, що ви нічого не робите, а бачу допомогу з інших країн і т.д., але цим повинні займатися благодійні організації, а не голови ОТГ. Я б тільки забув, щоб займалися благодійні організації, але, на жаль, чомусь не всі цим займаються. А допомагати хлопцям треба. І містам треба допомагати, і внутрішнім переміщеним. Щось роблять благодійні організації. Що можемо робити ми, робимо також. Пояснюю, наприклад, чому ви не зобов'язали добровільно примусово ФОП та ЮРОСІП згідно з їхнього податку надати добровільну допомогу на потреби наших героїв. Наприклад, ФОП сплатив за рік 50 тисяч податку до бюджету, що для нього надати 5 тисяч гривень на потреби ЗСУ і на рахунок таких коштів утворити рахунок громади. Це добровільна справа, ми не можемо так би займатися якоюсь незаконною діяльністю, там добровільно примусово чи ще щось. Закликайте в мережах, ми також і керівництво держави, обласні військові адміністрації. Ми звертаємо увагу, що допомагати нашим Збройним силам потрібно постійно. Хто має можливість, бажання і відчуває, то безумовно допомагає. Я ніде не працюю зараз і сиджу без копійки, але з лютого по червень я задонатив майже 50 тисяч гривень на потреби хлопцям. Через різні ресурси вам привозив різні дрібниці, ящики, лампочки, переноски, дроти і т.д. Чому прості люди, я так розумію, дають більше, ніж ті, хто може дати? Я переконаний, що дає кожен, хто скільки може, і відчуває потребу. Я дякую вам за тих 50 тисяч. Це для когось це дуже великі кошти. Ми залучили допомогу, яка вимірюється вже, напевно, десятками мільйонів і допомагаємо. Хто скільки може, так і допомагає. І це треба продовжувати до перемоги. Третє. Я думаю, ви натикались на відео, де працюють ТЦК. Чому ви не надаєте жодних коментарів стосовно цього? У вас в громаді таке відбувається, як відбувалось ДНР, ви мовчите. Не моя компетенція оцінювати зараз дії військових і їхні дії. В них свої завдання, вони їх виконують, і ми максимально можемо їм тільки сприяти в цьому. Це вимагає від нас законодавство і взагалі нормальна громадянська і людська позиція. Щодо там різних відосиків, які хтось викладає з дискредитацією наших військових, я думаю, що це дуже неправильно таке робити у воєнний час.
Четверте, може пора більше та краще агітувати людей вступати до лав ЗСУ та до оборони своєї країни, а не силою збирати їх по вулицях. Агітує держава, агітує військова адміністрація, агітуємо ми, агітують центри комплектування. Тому ця робота робиться. Але ще раз кажу, оцінювати дії військових, це зараз не, точно не на часі в такий спосіб, який написаний. П'яте. Зеленський проводить чистку в Раді. А коли чистку почнете, ви чого ви чекаєте? Мені важко зараз сказати, яка там чистка в Раді. Відповідно до закону заборонена діяльність деяких політичних партій, відповідно депутатів від цих партій. Тому все робиться в рамках закону. Ми в себе в рамках закону і тої пропозиції, яка була у міського голови, скоротили наш виконавчий апарат майже на 30 штатних одиниць. Це 10% від чисельності. Це провели в минулому 22-му році. Робота щодо зміни структур продовжується і буде продовжуватись постійно, оскільки виникають нові завдання, нові сфери. Життя взагалі – це постійні зміни. І ми будемо на них реагувати і реагуємо зараз. 6. Питань багато, але згадайте, як ви думали, коли ще не мали жодних владних повноважень, згадайте, що ви хотіли як простий українець, не потрібно нічого змінювати, потрібно працювати на благо громади та країни. Особисто я вдячний за проведену роботу, але впевнений, що можна було зробити набагато більше. Дякую за увагу, не обов'язково на розголос, якщо деякі питання для вас некоректні, але хотілося б хоча б відповідь особисто від вас на електронну адресу отримати. Нема в нас некоректних запитань, якщо вони коректно сформульовані, ми їх всіх читаємо і стараємось надати відповідь. Можливо, відповідь може не влаштувати повністю, але яка є на сьогоднішній час. Щодо того, що не потрібно нічого змінювати, треба змінювати. Працюємо і на благо громади і країни, кожен допомагає як може, і ми в тому числі. Звичайно, простий громадянин в своїх діях набагато вільніший, ніж будь-який чиновник, в тому числі і міський голова. Воно так здається, що міський голова має чарівну паличку і може нею махати і робити все, що завгодно. Ні. Ми обмежені законом, як і будь-яка посадова особа, яка має діяти чітко в спосіб і в межах, який визначений законом. І інакше не можна, бо потім може настати відповідальність, не передбачена законом. Тому на жаль, ми обмежені, але працюємо як можемо, в тому числі і завдяки вам. Лілія Миколаївна, Івана Ярославовича, пора вже світло на вулицю микати хоча б до 22-ї. Відповідь була на це питання. Надія, я пенсіонер. Після того, як поставили нову систему в центрі міста, не чути було відповідь. Галина, чому комунальники не просувають сніг у подвір'ї Грушевського 28-30? Прошу направити сюди ваші трактори кожен раз, коли випадає сніг. А також прошу зобов'язати прибиральники якісно посипати подвір'я дорогу, бо деколи дуже слизько і не посипано, бо посипля дуже мало і від цього результату мало. Дякую. Їздила наша техніка, їздили трактори по дворах. Ми звернемо увагу, щоб всюди заїздили. Дивіться, там є проблема іншого характеру. Наших багато громадян залишають машини. І не завжди можна заїхати у двір або проїхати його. Тому звертаюсь до жителів, щоб автомобілі свої паркували якось так, щоб можна було заїхати технікою снігоприбиральною. Я думаю, якась частина питань вирішить. Ірина Васюренко, чому в долині немає громадського туалету? Візьміть, за приклад, Болехів. Міський голова пропонував депутатському корпусу, щоб ми виділили кошти на встановлення такого громадського туалету, можливо, і двох. На жаль, така ініціатива не була підтримана депутатами.
Будемо подавати далі, і, ну, можливо, і підтримати, якщо буде суспільний на це запит. Зараз ми проводимо за допомогою, в тому числі і меценатів, реконструкцію вбиральні в будинку культури. Там вона буде вже сучасна і для осіб там з інвалідністю, і для інших, відповідно, можна буде користуватися. Ну, щодо громадських туалетів, питання, ну, відкрите, і воно залежить не тільки від міського голови, а й депутатського корпусу. Оскільки жодні, ну, кошти не можуть бути спрямовані, чи бюджет змінений, чи прийняти якесь рішення без 18 голосів в Раді. Добрий день, до Коляса Тетяна. Жителі верхніх поверхів вулиці Чорновола, 18, у близькій 36:40 під час відключення електроенергії 3.1.3.2 час залишається без водопостачання, оскільки насосні станції водоканалу знаходяться на цій лінії. Електропостачання в черзі 1.1, які проходять будинки в черзі 3.1.3.2, відбувається почергово, тобто є світло, нема води, нема світла, є вода. Чи можна ці три будинки перемкнути до черги 3.1 та 3.2 і куди звертатись? Дякую за відповідь. Звертатися до Обленерго. Зверніться ви, ми від себе також звернення напишемо, спробуємо вирішити цю проблему, вона є. Ну, не тільки ці будинки, є і по інших населених пунктах, і в Молітові, коли вимикається світло. Ну, воно в різних частинах по-різному вимикається. І може бути така ситуація, яка тут описана, що увімкнуто світло, але немає води, не можна там попрати і так далі. А коли світло вимикають, то вмикається в іншому районі, де є насосні. І тоді з'являється вода, але толку з неї набагато менше, ніж якби вона була зі світлом. Тому звертайте свого Обленерго, ми з свого боку обов'язково підготуємо звернення, щоб вирішити це питання. Олег, пане мер, Комунгоз переводить таймери вуличного освітлення, вже вмикають десь 18:40, вимикають 20:00. Чому ті 40 хвилин не перекинути до вимкнення, хоча б вимикали в 20:40, бо люди ходять і до 21:00, і до 22:00. Прошу зреагувати, тому що по всіх містах працює до 10:00 чи 11:00, у Львові, Києві більш цілу ніч на вулиці освітлені. Ну, бував я також увечері у Львові і так далі. Не всюди світить. Там, де є електропостачання, там світить, де нема, не світить, тому так всіх під один гребінець не можна. Ми, звичайно, врахуємо ті побажання і максимально спробуємо там відкоригувати. Тим більше коригування буде проходити зараз часто, світловий день робиться більшим і потребує коригування увімкнення і вимкнення зовнішнього освітлення. Максим, чому комунгоз постійно чистить більше тротуари, чим дороги? Сенс в цьому який? Ну, такий, що там люди ходять по тротуарах, а по дорогах машини їздять. А люди в пріоритеті більше, ніж машини. Тому найперше тротуари, а потім дороги. Я думаю, тут не дивно. Денис, біля епіцентру в городку не працює вуличне освітлення. Прошу полагодити. Пишемо. КП Комунгосп. Насправді від епіцентру до залізничної колії ми плануємо замінити мережу. Там буде благоустрій. Депутат по округу спрямував кошти програми соцеконому і місцевий підприємець виявив бажання також там зробити частину робіт частину матеріалів купити. За свій рахунок, тому зараз там будуть проводитися роботи, можливо, воно пов'язане відключення з цим. В принципі, якщо не з цим, то ми увагу звернемо. Любов Бойчук, що вже зроблено міською владою, аби ввести в дію цього року каналізацію в Старій Долині? Коли буде введена, але не конкретно? Знак питання. Цікаве запитання. Я думаю, буде введено цього року. Оксана, що думаєте робити з безпритульними тваринами? Чи на премії гроші є, а на інше нема? Дякую за запитання.
щодо премій, то напевно вже лінивий тільки не говорить це слово, хоча воно не має під собою ніяких, ну скажімо так, обґрунтувань якихось, тільки створення нібито суспільної уяви, що тут якісь космічні премії. Насправді немає. Це перше. Щодо суті запитання, воно правильне є за своєю природою, за своєю суттю. Є проблема з безпритульними тваринами, не тільки в нас, але і в нас в тому числі. Ми прораховували з профільним заступником ціну питання, влаштування притулку і так далі. Він займається цим. Ціна питання десь біля 2,5-3 мільйонів гривень, якщо все правильно зробити. Але тут питання більше в нашій культурі і в нашому ставленні до тварин. І це перше. Тому не тільки один міський голова чи міська рада має це вирішувати і має ставитись правильно до цього питання, до цієї, на жаль, проблеми, яка стала проблемою, а і кожен житель громади. Ми, напевно, щотижня біля своїх сміттєвих майданчиків знаходимо коробки із маленькими тваринами, яких привозять і тут залишають. І це величезна проблема, в першу чергу, нашої культури, нашого виховання і нашого ставлення до братів наших менших. Ставтесь нормально до тварин, і не буде такої проблеми. А створити проблеми і вимагати від міського голови її вирішення, це не дуже, скажімо так, етично. Ми працюємо над цим, щоб був притулок. І я переконаний, що скоро він буде. Таке завдання є профільному заступнику, Іван Іванович над ним думає. Наступне питання. Добрий день. Давно не було новин про сільзавод. Чи є можливість передачі? Ми працюємо над цим. Нещодавно мали із заступником поїздку до Івано-Франківська. Ми відвідали наше регіональне відділення Фонду держмайна. Зустрічалися з керівником. В принципі, надмальовані шляхи і дорожня карта, як ми це зробимо. Не факт, що буде передача. Нам би хотілося, аби нам держава просто передала цей об'єкт. Не знаю, чи так вийде. Держава розглядає можливість включення його в перелік тих підприємств, які підлягають приватизації. Відповідно, там є процедура аукціону, в якому може брати участь і громада в тому числі. З нашого боку, ми ті побажання, які були у Фонду держмайна щодо там підготовки документів, проведення там певного в порядок бухгалтерських документів, відповідний мінімальний аудит зробити і так далі, ми це все зараз робимо. Керівник номінальний цим займається, документи на виході, питання там технічних паспортів і так далі. Також ми розраховуємо, що зараз вже навесні будуть кроки щодо передачі або щодо включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Так чи інакше, для міської ради це буде плюс і для громади також. Ми би хотіли, аби цей об'єкт був власністю громади, тому що це і історична, і культурна цінність для нас. Це наша історія, воно має кілька аспектів і можливість там туристичного, можливість там лікувального, оздоровчих різних процедур, це і можливість якогось навіть і промислового використання. Але поки воно там в Фонді держмайна, то на жаль, кроків ніяких ми не могли зробити. Сподіваюся, що зараз вже цієї весни ситуація поправиться і ми будемо скоро мати новини з цього приводу. На цьому запитання на сьогоднішній день закінчилися. Я вам дякую за активність, за небайдужість. Частину питань ми зможемо вирішити, вони не є критичні, частина потребує там більшої уваги. Я переконаний, що
ну, рано чи пізно ми зможемо дати відповідь на них усі. Тому будьте активними. Ще раз дякую. До нових зустрічей.